Ефір «Етер» триває. Я Аліна Садбулаєва. Говоритиме наживо про найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Суд обрав Ляшкові запобіжний захід. Прокурор просив арешт. Що дали? Зеленський та Тимошенко поспілкувалися. Президент каже, лідерці батьківщини не дають солоденького. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Президент каже про забобони. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити наших гостей. Олексій Оскер, голова громадського об'єднання «Євростолиця». Та Мирослав Гай, офіцер резерву ЗСУ. Доброго вечора. І розпочнемо щодо екс-народного депутата Олега Ляшко, лідеру радикальної партії. Бориспільський суд у справі через бійку з нардепом Герусом обрав запобіжний захід. Давайте подивимось. Обрати підозрюваним Ляшку Олегу Валерійовичу 3.12.72 року народження, уроженця міста Чернігів, українця, громадянин України, одружений, маючи на утриманні повнолітню доньку 2002 року народження, рішення судом зареєстрований за адресою міста Київ, вулиця Московська, 46/2, квартира 105, проживаючим за адресою Київської області, Бухівської рун, СМТ Козин, вулиця Рудиківська, 10, запобіжний захід у вигляді особистої корупції. Зазначив, усі обвинувачення буде оскаржувати. Давайте послухаємо його думку. Ми будемо оскаржувати бездіяльність правоохоронних органів. Ми вимагатимемо порушення кримінального провадження проти Геруса. Я зроблю все, щоб українська влада сьогоднішня прийняла рішення про закриття імпорту російської електроенергії в Україну. Коли ми це доб'ємося, це буде величезна перемога, яка захистить українські національні інтереси, українську енергетику і робочі місця кожної української людини. Дякую всім, хто був з нами. Ось таке сталося у нас в Києві. Як гадаєте, чому влада саме стала так діяти і як це можна взагалі гарантизувати? Розпочинаєте. Я просто працював з Ляшком останні 6-7 років. Десь я взагалі працював з багатьма політиками. І згадую пісню «Що наша життя – ігра». На жаль, в цей час, коли гинуть наші бійці, наші захисники, ми спостерігаємо чергове шоу для людини, яка просто є талантом цієї області. Причому, ну, дійсно, Олег Ляшко – це дуже начитана, дуже розумна людина. Але, на жаль, він себе опікував такими радниками-зрадниками, як Лозовий Мосійчук, тому сьогодні це не є самостійна фігура. От у нас є де-юре президент України Зеленський, так? Але де-факто це Андрій Богдан, президент України. Отак і Ляшко, якби лідер партії Ляшко, а насправді там керує Лозовий. Взяти Юлію Володимирівну Тимошенко, в неї був свого часу лідер партії Турчинов. Тобто в кожного лідера політичної сили є свої радники-зрадники, які є головними фігурантами в їхньому житті. Тому, на жаль, Ляшко не самостійна політична фігура. На жаль, кажу, чому? Тому що дійсно він є начитаним, розумним людиною. І давайте долучимо народного депутата Михайло Волинець, народний депутат фракція «Батьківщина». Пан Михайло взяв на поруки Олега Ляшка. Доброго вечора, пан Михайло. Добрий вечір, я вас добре чую. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чому саме ви один з тих, хто взяв на поруки лідера радикальної партії? Справа в тому, що Ляшко у свій спосіб, може, не найкращий спосіб, спробував припинити корупційні діяння з боку народного депутата Андрія Геруса, який очолює Комітет енергетики і житлово-комунального господарства. Тобто Андрій Герус завів електроенергію з країни-агресора і в окремі дні рівним графіком до 20% від споживання електроенергії потрапляє російською, від споживання в Україні. Це раз. Герус так само вживав відповідних заходів по постачанню російського енергетичного вугілля. Пам'ятаєте, в Соснівській, Львівській області, куди він там їздив, домовлявся, що було розблоковано російське вугілля, і він розказував, що це вугілля потрібно для того, щоб розмовляти з його високозольним вугіллям, яке видобувається в Львівсько-Волинському басейні в Західній Україні. Це теж брехня. Тому що фабрика збудована для того, щоб збагачувати вугілля, а не змішувати його з відходами збагачення.
із словами. І потім ці відходи, перемішані з російським вугіллям, везуться сюди під Київ. І ця вугільна маса, високосольна, з великим містом Кірки, спалюється біля Києва і охоплює весь Київ шкідливими викидами. Пане Михайле, я перепрошую, я правильно вас зрозуміла? Ви взяли на поруку Ляшка через енергетику? Саме так. Я вчора сам прийняв рішення і сьогодні зателефонував Лозовому і сказав, що я готовий йти в суд і брати Ляшка на поруки. Крім того, я сьогодні в суді виступив як свідок проти негативні діяння і антидержавні, які вчиняє ГЕРУ. Зрозуміло. Дякуємо вам. Михайло Волонець, народний депутат, фракція «Батьківщина» був з нами на зв'язку. Мирославе, як вам такі аргументи, і як ви ставитеся до дій, які відбуваються сьогодні? Ну, знаєте, до Ляшка можна по-різному відноситися, самостійна він фігура, не самостійна. Але питання в тому, що Гєрос дійсно мерзотник, як на мене. Тому що... А Ляшко ні? Ну, ви знаєте, Ляшко наразі, це ж питання кожного разу, на чиїй стороні зараз людина, або чи співпадають її інтереси з інтересами держави України. От. І, як на мене, те, що Гєрос вніс поправку в закон про енергетику, і те, що в нас зараз є можливість знову купувати у Росії енергоресурси, і те, що це збільшує взагалі залежність України від російських енергоресурсів, це шкодить Україні. Те, що Ляшко з ним поштовхався, я там бійки особливо не побачу. Знаєте, я бачу багато різних бійок. Але ви думаєте, це тиск, такий тиск, звичайно, хоче зробити влада, так? Звичайно, це тиск, і звичайно, що... Ну, тому що, вибачте мені, там бійки не було. Якщо ми подивимося взагалі, як Верховні Ради всіх скликань себе поводили, якщо це вважати те, що вони там штовхаються бійками, ну, тоді саджати можна за будь-який конфлікт. Чому, на ваш погляд, тоді влада так робить? Такі механізми використовує? Я хочу повернутися до того, звідки це появилося. Це мій журналіст, до речі, зняв переписку Гєроса про електроенергію. Якщо вже на те пішло. Олексій Липовецький, Всеволод Філімоненко, який воює з Рашем Буніним, це мої журналісти сняли. Ну там Киву за його дуже добре знаю діяльністю, да, там не депутатської Киву, я маю на увазі. І саме мій журналіст, оператор, сняв переписку Гєроса. Тому Ляшко, якщо вже любить справедливість, да, взяв би його як свідка, сказав би, ось журналіст, який засняв цю переписку. А це насправді, на жаль, шоу. І от бачите, що Михайло Якович Волинець, до якого я з глибокою повагою віднушусь протягом 8 років, спочатку запитав дозволу Лозового, чи можна йому виступити на захист Ляшка. Але, знаєте, у королеви Єлизавети є свої корки, да, любимі собачки. Ну, а Тимошенко буде тепер чихуа. Навіщо цей союз Тимошенка з Ляшко, я не знаю. Справді, для мене це диво. Але, ну, не цим зараз повинно займатися інформаційне поле, заповнюватися інформаційне поле в Україні. На жаль, це погано, що цим відволікають увагу. Звичайно, погано, що у нас є набагато більшу вагомі речі, але за будь-яких умов питання під час війни треба ставити не стільки до Ляшка, скільки до Гєроса. От в цьому конфлікті. Я зараз взагалі Ляшка, зараз от ми його прибираємо геть. Там штовхалися, вони не штовхалися. Зараз фактично відповідальність Гєроса в цьому конфлікті його роблять постраждалою стороною, хоча він і не постраждав там особливо. Це державна зрада. Да, він займається державною зрадою. І те, що Ляшко піднімає це питання, хай і в такий не дуже естетичний спосіб, це правильно. Ну добре, а тоді хто ще інше підняв це питання, окрім ще журналістів, яких я маю на увазі з політиків? Майже дуже мало хто це питання піднімає. І хто безпосередньо витягає Гєроса і вимагає від нього публічної відповіді. Але... Знову ж таки, я не сторонник Ляшка взагалі. І ніколи із цим сторонником не був. Але ви розумієте, якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Комусь стрим. Якщо Ляшка роздули до такого рівня, ви ж розумієте, да? Просто так нікому не дадуть такий простір. Я думаю, що це розпалює вже діюча влада. Бо це у них є зараз можливість впливати так на канали. Звісно. Це вони піднімають інтерес до Ляшка, відволікаючи увагу від більш глобальних питань. Але те, що Гєроса взагалі потягали трошки, витягнули на світ Божий і людям показали, бо люди мають знати, що він займається державною зрадою. Під час війни він повертає Україну зараз до залежності газової, енергетичної, по електроенергії від Російської Федерації. Господи, так як на мене дії Ляшка в такому випадку, вони були дуже занадто м'які. Тому що, я вам скажу так, війна продовжиться, гинуть
будуть продовжувати наші солдати, невідомо, як наші діти будуть потім ще жити з цими домовленостями, що і тими поправками, що Герес поприйняв. Герес втече. Та хоча б хтось його потягав. Залишиться держава, бо ми згодом. Ну, бійки, поговоримо щодо іншої форми бійки. Ось ветерія ICTV, лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко розповіла, чи пропонувала президенту в Карапрах своїх людей на керівні посади. Давайте дивитись разом. О, Господи. Ми передали йому новий курс України, і ми сказали, що ми готові, і це я при зустрічі з президентом, йому особисто сказали, що ми готові запропонувати кадри туди, де треба виконувати цей новий курс, і куди можна привести сьогодні не фейкові інвестиції, а реально серйозні інвестиції. Але сьогодні, після того, як ми побачили, куди рухається ця так звана стратегія, ми заявили, що ми, по-перше, переходимо в опозицію, по-друге, ми не претендуємо на жодні кадрові призначення. А ось президент Зеленський відреагував на слова Юлії Володимирівні. Слухаємо повідомлення з офіційної сторінки у Фейсбук і одразу ж реакцію Тимошенка. Так, Юлія Володимирівна справді пропонувала. Вона принесла список своїх людей для призначення на солодкі місця. А натомість обіцяла протягом року голосувати за всі закони разом зі «Слугою народу» у Верховній Раді. Звісно, ми відмовили, адже епоха договірняків скінчилась назавжди. Але подивіться, який гарний вигляд має зараз опозиція. Така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солоденького. Хотілося б говорити з вами, Володимире Олександровичу, про долю країни. Але ви обрали інший тон. Шкода. Тоді нагадаю вам, що є ще одна давня українська традиція. Раз на 5 років деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот, а далі все за сценарієм. Ну, ви в курсі. Словом, чекаємо вас на корпоративах. Можна зі своїм піаніно. Ось така була розмова президента, лідерки фракції. Як вам? Я є автором закону України по декомунізації 365 статті. І не кажу м'яким зі мною спорити по цьому приводу, бо я можу це довести. На жаль, люди бачать політиків з екрану свого телевізора. Да? А я бачу за екраном. Слухайте, люди побачили вже... спілкування президента. Ні, я маю на увазі, коли вже петельку з них знімають, і я бачу, на жаль, іншу сторону за політиків. Кадром. Да, за кадром. От Тимошенко при всіх її там мінусах, але давайте згадаємо, хто в яких умовах працював прем'єр-міністром. Да? От Тимошенко, я вважаю, саме критично працювала. Не її Кабмін був, не її парламент був, не її адміністрація президента була. Ну, якщо вже говорити, люби Боже правду, Гончаруку взагалі гріх скаржитися при його монобільшості в усьому, і Кабміні, і парламенті. З приводу ситуації з Зеленським, ну, я, як прес-секретар деяких політиків, слухайте, ну, це такий ля президенту зараз, оце написати на фейсбуці президента, це просто плінтус, як каже сам Володимир Олександрович Зеленський, дно. От це правда дно. Ну, якби це був ще Арахамія, да, там, і йому подобне, це писали. Питань нема, це їхній рівень. Але писати, ну, принесла людина дійсно список. Почекайте, українці що, не мають права займати державні посади? Тоді на біса це ліфт. Для лохів? Так ми ж не лохи теж, вибачте мене. Тоді, будь ласка, що це таке? Якщо людина принесла, у неї, з неї теж співпрацюють громадські діячі. Журналісти, економісти, фінансісти, політологи. Вона має право принести, і Порошенко має право принести список. Чому вона не має права запропонувати на посади? Я інакше скажу. Ну, зараз дуже багато статей, в інтернеті з'являється все більше і більше, і ми бачимо із переписок депутатів про те, як кому заносять конверти, по яких там схемах, як Юзик домовляється з поліцією, і хто тещу свою влаштовує, хто влаштовує своїх нянь, то тобто це однозначно, що навіть партія «Слуга народу», вона набрана не з державницьких позицій і не з позицій набрати професіоналів, а вона, і ми точно бачимо, що вони там і кнопка давить, це є просто фізичні свідчення цього. Ми читаємо переписки про конверти з грішми. Тобто однозначно, що держава зараз на всі сектори найважливіші здебільшого поставила не професійних людей, або людей без повноцінної команди. Але це ж таки ми візьмемо там, ми візьмемо сіму, як цей, господи, я забував, сівоха,
намагаюся забути це прізвище, от, в секторі держави оборони. Ми бачимо, як чоловік бухгалтера няні став на департамент стратегічної розвідки, як Баканов продюсер стає. Чому влада допускає таких людей? Це система. По-перше, як на мене, йде свідоме нищення системи управління сектору безпеки і оборони. Ви подивіться, кого вони ставлять. Це перше. Слава Богу, що це ще не повсюду, але це ж, ну, вони тільки почали, вони тільки півроку як провели. Ви подивіться, радники РНБО, це, як його, господи, продюсер Тіни Кароль, чи кого він там. Да. Ну, це просто ні в які, розумієте, я цих людей навіть не знав ніколи. Це, якщо ви розмовляєте фаховому середовищі військовослужбовців, так, ну, ви знаєте, яке ставлення у військовослужбовців, офіцерів СБУ, у кадрових офіцерів, які все життя віддали тому, що вони захищають вони державу. Життя, це жахливо. І саме про це ми хочемо поговорити. Я хочу підняти це питання, знову ж таки. Я зараз не чіпаю, там, не давайте не чіпати Юлію Володимирівну. Президент держави розмовляє як хамло. Да. Просто як хамло. Згоден. Ви знаєте, я не хочу критикувати, там, наприклад, президентів інших країн, там Трамп, як собі дозволяє розмовляти, це питання американця. Але я українець, і мені дуже не подобається, що президент моєї держави, верховний головнокомандувач, людина, яка відповідає за дипломатію, з нього не... Ви б знали, що розмовляють в деяких середовищах професійних, зокрема, які займаються міжнародною політикою. Я вже не кажу про те, що він дозволяє, як називати наших міжнародних партнерів за очі в телефонних розмовах з лідерами інших держав. Як це було, якщо він казав про Макрона і про Меркель. Ви знаєте, так можна догратися і залишитися без публічної підтримки. І давайте, а вже казати до жінки, яка, до речі, старша набагато, яка йому в мами годиться. Бреше, тому що коли він говорить, його прес-служба пише, що закінчились ті часи, ну, на жаль, ми зараз їх бачимо, тому це брехня. Ми бачимо ці часи заноса, Добгаварняков, тобто це теж брехня. Давайте поговоримо щодо війни. Ось під час брифінгу з прем'єр-міністром Чехії президент Володимир Зеленський розповів, що від зустрічі у нормандському форматі очікує конструктиву, однак зазначив, є місце і за балоном. Час просто жахливий. Я хочу вибачитись, що я не поголений, це не просто так. Ви знаєте, у нас є таке українське слово – вибачте, якщо щось неправильно скажу, таке є українське слово «забобони». Да? Суто українське слово, дуже класне слово, я дуже люблю. Такий є «забобон». Знаєте, зараз я очікую кораблів. Кораблі повернуться, тоді поголюся. Тобто ми кожного дня вирішуємо якісь питання, якісь кроки, які нас наближають до повернення всього того, що належить Україні. Ми не про забобону, а ми так про нормандську зустріч хотілося дізнатися. Як гадаєте, який ймовірний результат цієї зустрічі ми зможемо отримати? Ну, по-перше, кораблі. Ви бачили, в якому стані вони повертаються? На яких так вони зняли, рації Харрісон, які нам надали Сполучені Штати Америки. Весь фарш зняли, забрали. І нам віддають секретним зв'язком зашифроване. На зберігання. Забрали особисту зброю військовослужбовця. Взагалі, вернули нам просто коробки порожні. На умовах, що це на зберігання. Тобто, ми визнаємо той факт, що вони незаконно. У мене питання, які, вибач, це за слово придурки послали наших моряків тут. А я вам скажу більше того. Ні, послухайте, я зараз про моряків. Ми маємо право плавати в будь-яких водах, де ми забажаємо, тим більше, що українські суда, щоб ви просто не знаєте, вони ходили, і військові, зокрема, і крім того, вони мають право за будь-яких обставин ходити через Керченську протоку згідно міжнародних договорів, і вони ходили до цього. Цей прецедент створила Російська Федерація. Але я вам інакше скажу, якби Зеленський думав, і ми вимагали б повернути без усіляких умов, згідно рішенню морського трибуналу, ці судна, і Росія нам не повернула, причому зі зброєю, з Харрісонами, в нормальному стані, без будь-яких умов з боку Російської Федерації, то зараз би такі санкції були накладені на Російську Федерацію. Вони б не змогли б в жоден світовий порт зайти для того, щоб заправитися то паливом або водою свої кораблі і на розвантаження. Вони б зараз несли б шалені втрати по всіх міжнародних домовленостях по перевозках, їхні кораблі платили б десятки тисяч доларів на день з кожного корабля за простою. І тоді в нормандській четвірці були б умови, розмови інші.
От правильно підвела людина до того, що ми б тоді мали б якийсь би в руках карт-бланш з цього приводу. А з чим ми сьогодні йдемо нормандську четвірку? З тим, що Зеленський знову посиде в коридорі, поки за нас порішають за дверима? Чи посміхається? Тоді навіщо нам нормандська зустріч потрібна? Ну, поки що користі з неї ніякої. Може, я щось Пристайко сказав, Пристайко чітко сформулював, що він попросив всіх не дуже великі сподівання покладати на нормандський формат. Путін теж сказав, я не покладаю і не покладайте великих сподівань на нормандський формат. Питання. При слабких позиціях президента Зеленського, при тому, що Путін вимагає все більших і більших від нього поступок, що вони вимагають вже відводити війська по всій лінії, при тому, що у нас кожного дня загиблі, поранені, вони обстрілюють, продовжують порушувати наш повітряний простір. До речі, на 13 мільярдів гривень за ці роки вони порушили повітряний простір України. Це попри заяви нашого командування ВМС, що вони репетирують нанесення ракетних ударів по території України. Ми бачимо, як їхні бомбардувальники тренуються у нас на кордоні. Зеленський туди їде. Я вам хочу сказати, а у нього виходу іншого нема. Він вже не може зупинити війну. Немає ніякої партії війни. Вони ж збрехали, коли виходили на президентську кампанію і на парламентську кампанію. Давайте продовжимо обов'язково цю тему. А ось наші партнери, тимчасово повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор, привітав здобутки України на шляху до миру та очікує прогресу після зустрічі нормандського форматі. І ще сказав, що Порошенко... Я вітаю президента Зеленського та його зовнішньополітичну команду за останні здобутки. Успішне повернення додому моряків і інших політичних в'язнів, розведення сил у станиці Луганській, Золотому та Петрівському і, щойно, забезпечення повернення українських кораблів, які були незаконно захоплені Росією, є конкретними досягненнями на шляху до миру. І всі українці мають підстави цим пишатися. Ми також вітаємо повідомлення про прийдешній саміт у нормандському форматі та сподіваємось на подальший поступ у досягненні миру. Версію подивитися. Ось ми бачимо, що США привітала, вони позитивні. Пан Тейлор сьогодні сказав дуже конкретно, от його основний меседж за сьогоднішній день, що попри звинувачення там Зеленським і там представниками України якоїсь міфічної партії війни, що у конфлікті збройному з Російською Федерацією винна Росія, а не Порошенко. Отак конкретно і сказав. А якби ми ще побачили, які таблоїди зараз виходять по всьому світу, що то корупція в Україні, яка, до речі, мала бути подолана за ці півроки, так, то нам би було всім було соромно. Зрозуміло, Мирослава Волосія. Давайте ми тоді об'явимо Вінстона Черчилля антигероєм. Тому що саме Вінстон Черчилль не прогнувся, коли його всі змушували прогнутися під Гітлера. Так чому ми маємо, чому нас вітають, чому ми прогнулися перед ЛНР, ДНР, а чому ж тоді Черчилля не об'являють антигероєм? Ну, вибачте, давайте тоді так питання. Вони нас вітають, з чим нас вітати? З тим, що ми відступили назад? А чому ж тоді Черчилль не відступив назад, не прогнувся на крок, поставив на карту країну, але виграв війну. Він і наші війська виграли війну. А вони нас зараз вітають з тим, що ми прогнулися. Я хочу нагадати, я що президент Трамп, що зараз йде процес імпічменту, слухання по справі імпічменту президенту Трампу. В першу чергу звинувачують в тиск на Україну і погрозу забрати від нас допомогу воєнну, яку вони надавали, в разі, якщо Зеленський не піде на поступки йому боротьби проти його політичних конкурентів. Тобто зараз там триває, Сполучені Штати неоднородні. Там зараз триває така велика боротьба, там є проукраїнські сили. Так, а Україна однородна в своїх діях? У нас війна йде. Ну, зрозумійте, у нас країна під час війни. Під час війни це шлях великих випробувань для всіх. Зокрема, для суспільства, для громадянства. Дивіться, ми знаходимося на консультаторському телеканалі, і на нормандському форматі взагалі слово «Крим» не лунає. Хоча Зеленський обіцяв, що буде піднімати цю проблему. Він обіцяв 4 тисячі доларів вчителям. І що? Ну, слухайте... Він обіцяв, що буде припинений вогонь по всій лінії фронту. Він обіцяв, що він прийде поговорити з Путіним, будь ласка, буде мир. Чому тема Криму не буде в нормандському форматі? Ну, тому що йому не цікаво. Росія вимагає, Росія вимагає забути про Крим. А наші це виконують.
Ну, у нас дуже добре, от Богдана держохорона охороняє, да? А Крим, на жаль, ми не можемо охороняти. А якогось клерка Офісу Президента ми можемо охороняти. Тому, на жаль, це ще одні вимоги Кремля, які теж, може, Америка буде вітати. А що нам тоді говорити? Про що нам можна говорити на Нормандському четвірці? Давайте про погоду поговоримо. А як у нас сьогодні з погодою? Якщо нам про Крим не можна говорити, про кораблі нам не можна говорити, бо вони нас, типу, на збережені. Я вам скажу, про що вони будуть говорити. АТО, не війну ж, не дай Бог, президент назве російсько-українську війну на Нормандській четвірці. Я думаю, там просто буде гвалт. Ну, то вже немає, вже є ОС, але ну, за будь-яких умов, провели, як що вони будуть ставити на нормандському форматі основне, що вони хочуть поставити. Перше, це те, щоб ну Путін вже все назвав. Питання виборів і політична частина Мінської домовленості має бути першою, і ми не маємо вимагати виконання безпекової частини від Росії, а спочатку маємо провести вибори. Для того, щоб провадити вибори, треба прийняти закон про тимчасово окуповані території або про особливий статус Донбасу. І найголовніше, що вони кажуть. Щодо особливого статусу, давайте продовжимо обов'язково. Ось голова Верховної Ради Дмитро Разумков сподівається, що питання особливого статусу для Донбасу об'єднає парламентарів. Про це він розповів в етері телеканалу ICTV. Шашками й димом. Якщо ми говоримо з вами про стислі строки, парламент звик вже працювати в стислі строки. Якщо ми говоримо про долучення наших колег, я впевнений, що це повинен бути не бути закон там, монобільшості або опозиції. Це питання національної безпеки, територіальної цілісності. І я сподіваюся, що до нього долучаться представники всіх політичних сил, які сьогодні представлені в парламенті нашої держави. Прокоментуйте. Найголовніше, що звучало, лунало від слуг народу і від Офісу Президента, те, що Російська Федерація має бути долучена до написання нового закону. А це і є пряма втрата суверенітету. Це означає, що інша якась держава, там Росія, вона взагалі буде брати участь в написанні українських законів. Мало того, Путін вже сказав, що будь ласка, нас не чіпайте, має бути представники ОРДЛО, тобто окупаційних адміністрацій, читайте просто прямі ставленики там Суркова, ФСБ, їхньої зовнішньої розвідки. То вони мають долучитися і до написання закону вносити свої правки і побажання. Тобто, фактично, Росія буде писати цей закон, а не те, що вони Олексій, там з парламентарями збираються обговорювати. Росія буде писати закон, вона про диктує. І саме дивно, саме прикро те, що ми не можемо нічого пред'явити цій владі, тому що ця влада нам нічого не обіцяла. Ви сказали 75%. 73%. Вже менше. Це ж не рейтинг Зеленського. Це, на жаль, антирейтинг той влади, яка була. І критерії... Рейтинг той влади Порошенка? Антирейтинг. Свинарчуків, да? От зараз у Порошенка та команда, яка є, да? Вона відбірна часом і залишилась біля нього там самі віддані. Можливо, от вони йому ці допоможуть. Ці поступки, які робить, на ваш погляд, сьогоднішня влада, так, йде на умови Кремля, до чого може призвести держави? То просто ліквідації України, як дивно суверенної України. А люди що будуть робити? Ну, голосувати далі за «Слугу народу» і «Сіяли красиві». Ні, дивіться, я вам намалюю швиденько. Я думаю, що рейтинги дивляться. Ви дивилися бюджет? Вивчали? Ну, це підняття на 2% там мінімальної платні, на 3% армії, повне непідняття зарплат вчителям, працівникам дитячих садків. Я зараз розмовляю, навіть, знаєте, там чи в садочок прийду, коли дитину відведу, розмовляю, слухаю, що люди кажуть. Люди, по-перше, дехто шоковані, навіть ті, хто за них голосували, дехто здивовані, дехто просто відверто починають ставитися з якимось певним негативом, тому що вони очікували швидких змін. Півроку пройшло, і ми бачимо, що у нас все гірше і гірше. Вони тільки підняли тарифи на 12-14% по газу для населення. Тобто, розумієте, їхній рейтинг вже зараз падає. І навпаки, рейтинг, агенція Reuters, вони проводили аналіз і соціологію щодо ставлення українців до миру на будь-яких умовах, на умовах Кремля. І виявилося, що більше 75% проти капітуляції і проти миру на умовах Російської Федерації. Тобто, розумієте, одна річ, коли вони хотіли нового лідера на зразок Зеленського, всі бувають, помиляються, ну, тим більше пропаганда, красивий образ створений фільмом «Слуга народу». А інша річ, коли вони зараз бачать, що Стефанчук бере гроші державні і сплачує своїй тьоші за оренду квартири, коли вони бачать переписки, що вони по 5 тисяч доларів отримують в конвертах, коли вони бачать всі...
Та більш того, представники президента в більшості областей не призначені. Там зараз дуже в багатьох областях просто заморожено взагалі питання самоврядування. Їх нема. ОТГ об'єднання. Я по областях питаю, ну що у вас? Ну чому тоді так сталося, що ми бачимо людей, яких ми бачили протестування, так, про ні капітуляції. Ну, я, наприклад, співкоординатор таких заходів. Ось, ми бачили, що проти землі, але ми бачимо, що немає реакції, немає результату. Тому що президент трішки помиляється, він все-таки став президентом українців, а українці козацького роду. Ну, вони ніколи не прогнуться. Ну, а людині, яка стояла 20 років на сцені з мікрофоном в руках, зрозуміти, що відбувається в зоні АТО зараз, да, що відбувається в душах українців, дуже важко. Чому співаки наші, да, українські, розповідають трошки інші речі про Україну? Тому що вони не були тут, вони не знають, що це таке. Тому йому важко зараз зрозуміти, чому ми не прогибаємося. Я вам більше скажу. 15 числа ми провели форум гідності, а 21 листопада о 19:00 на Майдані рух опору капітуляції разом з політичними силами, громадськими активістами, представниками, авторитетними представниками громадянського суспільства, ми вийдемо на Майдан на вічі гідності. І я, до речі, запрошую всіх, хто не згоден з політикою нової влади. Президенту прочитати гімн. Молодці, це голова громадського об'єднання «Євростолиця», там Руслав Гайов і резерву ЗСУ були з нами. Дякуємо, що прийшли к нам. На цьому я ставлю, на цьому у мене все. Далі ефір «Прайм Даниленка». В гостях Юрій Вітренко, виконавчий директор НАК «Нафтогаз України». Будьте з нами. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум